Жити в антисанітарійних умовах змушені мешканці кількох будинків вулиці Росвигівської у Мукачеві. Щодня люди бачать біля сміттєвих контейнерів розкидані відходи та відчувають неприємний запах. Кажуть, куди лише не зверталися, реакції жодної. Під контейнерами чомусь впадина сильна, усе стікає, вся рідина з контейнерів стікає, сонце пече, то кипить. Так смердить, що не можна в нижніх квартирах вікна повідкривати. Це вже неможливо, але така антисанітарія у таку жару, ми не можемо провітрити квартири. Туалети поустроїли під балконами. Та бідна жінка, вона на роботі, вона б сьогодні вийшла. Вона їх ганяє, а толку мало. І поліцію визивала. А що, поліція приїде, так баба, вони прячуться, мужики. Баба все сидить сама, і вона не знає, що робити. А у неї ребенок і заболів, може, від цієї воні. Прокоментували цю ситуацію і в компанії АВ. Я періодично сам, як директор підприємства, так, здійснюю об'їзд наших майданчиків, які ми обслуговуємо, для того, щоб бути, скажімо так, в курсі событий, що відбувається в нас на майданчиках. Потім ми, відповідно, організовуємо графік забору і прибирання таких майданчиків. Ну, то, що ви зараз бачите, так, ну, це не прибирання, це стихійні сміттєзвалища, які в нас відбуваються на наших майданчиках. І це є наша додаткова робота, тобто додаткова нагрузка, яку ми, навантаження, яку ми несемо в зв'язку з прибиранням. Ну, по більшому рахунку, проблема не в тому, що ми не прибираємо, проблема в тому, що недобросовісні споживачі приносять і захращують наші майданчики. От в цьому десь проблема є. Нагадаємо, що слідкувати за благоустроєм в місті має Мукачевське міське комунальне підприємство «Муніципальна міліція». Муніципальна міліція сьогодні отримує немалі кошти за рахунок бюджету міста, а якщо брати конкретно, то понад 8 мільйонів. Я вже не говорю за інші видатки, які вони використовують для закупки камер, то біля півмільйона, тобто 500 тисяч, то придбання двох автомобілів, які мали би стимулювати покращення роботи. На жаль, цього нема. Кількість працівників. Кількість працівників сьогодні, на сьогоднішній день, складає понад 40 чоловік. Це армія робітників, які би мали забезпечувати ту статутну діяльність, яку передбачено у статуті комунального підприємства. Варто додати, на останній сесії Мукачевської міської ради було прийнято рішення ліквідувати ММКП «Муніципальна міліція», натомість створити управління муніципальної інспекції. Та чи виправдає нова структура сподівання громад – наразі питання. Ця інспекція в кількості мінятися не буде. Тобто вона буде ще більша, як сьогодні. Тобто більше, як 40 чоловік. Для бюджету це дуже накладно. А ми розуміємо, що бюджетні кошти – це кошти наших мешканців. Мешканці хотіли би за ці кошти бачити реальну роботу, реальну допомогу, реальний вплив на добробут наших містян. Телеканал М-Студіо звертається до мукачевців повідомляти через соцмережі та дзвонити за номером 067-311-72-77, аби вказати на те, що уповноважені на це органи не бачать.